Вони являли собою бойову вежу із проїздом, яку вінчала надбрамна церква Благовіщення. Золоті ворота Константинополя та інших міст, в тому числі і Києва, як найбільш священні, походять від Єрусалимського прототипу, мали особливий містозахисний сенс. Ось чому в Константинополі і Києві вони були розміщені з боку поля, звідки завжди чатувала небезпека. На символічне значення церкви на Золотих Воротах вказують і пам'ятки давньоруської літератури. У заключній частині слова про закони благодать, прославляючи Ярослава Мудрого, митрополит Іларіон говорить про завершення будівництва оборонних споруд і Благовіщенської церкви на Великих Воротах. А вітання ангела Діви Марії Іларіон переадресовує місту. Радуйся, благовірний граде, Господь із тобою. Слово про закони благодать Іларіона Київського, виголошене в 11 столітті після завершення оборонних споруд Києва, які увінчала церква Благовіщення на Золотих Воротах. Хвалить похвальними голосами римська сторона Петра і Павла
Бо одних увірували в Ісуса Христа, Сина Божого. Азія і Ефес, і Патм, Іоанна Богослова, Індія, Фому, Єгипет, Марка. Всі краї, і міста, і народи починають і славлять кожен свого учителя, того, що навчив їх православній вірі. Похвалімо ж і ми, посилі наші, хоч малими похвалами того, хто велике і дивне діло сотворив, нашого вчителя і наставника, великого кагана нашої землі Володимира, онука старого Ігоря, а сина славного Святослава, про мужність і хоробрість якого в літа його володарювання слух пройшов по багатьох сторонах, а звитяги його і могутність поминаються і пам'ятаються ще й нині. Не в худорідній, бо і невідомій землі володарював той, а в руській, про яку відати і чути на всі чотири кінці землі. Справжня руська земля – то Київська Русь, Україна, про славу якої і тепер відують і чують по всій землі. Як же тебе не похвалити, очесний і славний між земних владик, премужній Володимире? Адже твоїм повелінням по всій землі твоїй Христос славиться. Добрим свідком благовір'я твого є церква Святої Богородиці Марії Десятинна, що її звів ти, де й мужнє тіло твоє нині лежить, очікуючи труби архангельської. Вельми добрим і вірним свідком є також син твій Ярослав, що його Господь зробив наступником твоєї влади. Він храм великий і святий, Божий при мудрості Софію Київську воздвиг на святість і освячення місту нашому і всілякою красою його прикрасив так, що церква та стала дивом і славою на всі навколишні країни, бо іншої такої не знайдеться по всій півночі земній від сходу до заходу. Він славне місто наше Київ величу, як вінцем, обклав і доручив людей твоїх і місто святій Богородиці, який і церкву на великих воротах звів на честь празника святого благовіщення, аби благословення, що його архангел дав діві, було і місту нашому. До неї ж бо мовилось: радуйся, обдарована, Господь із тобою. До міста ж нашого промовимо: радуйся, благовірний граде Києве, Господь з тобою.
Господу, помолимося. О, Владико і Боже наш, великий і славний людинолюбче, молимось до Тебе словами молитви нашого київського святителя Іларіона, що він 1000 років тому виголошував до Тебе на цьому місці, в день Благовіщення. Каємося, просимо, молимо, спаси у щедрість глянця, відвідай з милосердця помилуй, Твої бої ми, Твоє створіння, Твоїх рук діло, бо як доброзичливо зглянешся Ти на нас, благоденствуємо. Якщо ж яро поглянеш, пощезнемо, мов ранкова роса. Тож створені Тобою, у Тебе, Творця нашого, милості просимо. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, і допоки стоїть світ, не наводь на нас на пасті спокус, не давай нас у руки чужинців, хай не прозветься місто Твоє містом полоненим, і стадо Твоє забродами в землі не своїй. Хай не кажуть окрайні землі, де є Бог їхній, не попускай на нас скорботи і голоду, і наглих смертей, вогню, потоку, хай не відпадуть від віри нетверді вірою. Скупо покарай, але щедро помилуй, легко врази, але милостиво насили, трохи опечаль та зразу й звесели, бо не терпить наше єство довго зносити гнів твій, як сухе поділля вогонь. Отож стримайся з милосердця, бо ж властиво тобі милувати і спасати. Продовж милість твою до людей твоїх, раті проганяючи, мир утверди, сусідів смири, голоди вгамуй, володарів наших зроби грізними для сусідів, боярів умудри, міста розсели, церкву твою зрости, добро своє збережи, чоловіків і жінок і немовлят спаси, сущих в рабстві, в полоні, в путах, в дорозі, в плаванні, в темницях, в голоді і спразі, і в злиднях, усіх помилуй, усіх потіш, усіх обрадуй, радість творячи їм і тілесну, і душевну, молитвами Пречистої Матері Твоєї і Діви Марії. Встаньте ж сьогодні поруч з нами, святий архістратиже Божий Михаїла, святий апостоле Андрій Первозванний, святий рівноапостольний великий княже Володимире, свята рівноапостольна велика княгиня Ольго, святий благовірний княже Ярославе Мудрий, святителю Іларіоне та всі київські святителі й святі, преподобні отці наші Антоніє і Феодосіє, і всі преподобні Києво-Печерські, свята великомучениця Варваро, святий великомученече і переможце Георгіє, святий великомученичі цілителю Пантелеїмоне, і всі святі землі нашої української, і всі святі разом з нами моліть. Боже, великий, єдиний, нам Україну храни.